Вот вы видите тут картину? Нет. Вот бывает и у меня. У Ольги є суттєва відмінність від решти споживачів. Хоч вона й обожнює рибні страви, проте ніколи не купує риб'яче філе. А після трапези ретельно збирає усі до найдрібніших кісточок і складає їх в окрему банку. Какая же это гадость! Вот эти кости, которые нормальный человек вот собирает и выбрасывает в мусор. А я с этим вот делаю, и делаю для того, чтобы вдруг из вот этого всего ненужного распустились цветы необычайной красоты. Ідея створити щось із риб'ячих кісток виникла в Ольги, як і все геніальне, абсолютно спонтанно. Вот где-то что-то вот как бы разговаривала, при этом ела рыбу, вот, и вдруг эти кости. И я увидела, что из них что-то можно сделать. Ольга спробувала зібрати кісточки, очистити їх, вкрити лаком і приліпити клеєм до аркушу оксамитового паперу, вигаданий у голові сюжет. Першими оцінили картину, звичайно, домашні. Пізніше побачили й друзі. Тепер творчості Ольги сприяють усі. Донька-художниця дає професійні поради, друзі зносять звідусіль цінний матеріал і вдома, і у гостях збирають риб'ячі кістки після трапези. А чоловік, якого більше цікавить не творчість дружини, а скоріше інтер'єр будинку, прикрашає стіни риб'ячими картинами. Та то, що приносить удовольствие. Ведь люди займаються порой странними вещами. В этом я отдыхаю. Виготовлення однієї рибної аплікації може тривати і 3 дні. Але картина народжується ще до того, як Ольга розкладає перед собою оброблені кісточки. Вона починається з того моменту, коли ви кушаєте рибу. Угу. Вот, і ви виймаєте косточки. Ну, або в процесі кушання, або в процесі приготовлення. Ну, представте, наскільки вот така масенька рибка, маленька, із неї витащити ці косточки – це вже трудоємкий процес. Виготовляти картини із риб'ячих кісток Ольга почала років 10 тому. Та на сьогодні цими неординарними творами мистецтва обвішана уся квартира у Мілиці. Ще більше цих шедеврів у її друзів та близьких знайомих. Я не всім дарю. Є люди, які просто просять. Це хороші знайомі, а я не можу подарити. Не хочу подарити. Дарувати картини усім бажаючим майстриня відмовляється не через скупість. В зиску із свого захоплення Ольга не шукає. За 10 років вона не продала жодної картини. Каже, що кожна мініатюра – це відповідний потік емоцій, певна енергія, яка, до речі, як золота рибка, може здійснити найзаповітніші бажання. І коли чоловіку определена картина от понравилась, він говорить, після цієї картини у мене случилось от це. Вот. Я от порой думаю, що я, коли її робила, я, мабуть, думала об этом. Кажуть, є такий китайський народний умілець, який виготовляє ляльки із курячих кісточок. Один українець умудрився зробити мистецтво із нікому не потрібних пластикових пляшок. Ольга переконана, кожна людина – творча натура від народження. А творчість починається тоді, коли починаєш спостерігати і придивлятися до світу уважніше. В світі, в нашому, нічого немає, ну не то, що ненужного, а все имеет свое место, и каждый творческий человек для себя должен что-то увидеть.